Цей проект про нову поліцію України. Щоденно на вітчизняні вулиці виходять тисячі поліцейських. Їхнє завдання – допомога доброчесним громадянам та боротьба із правопорушниками. Задля спокою співвітчизників вони постійно ризикують життям та здоров'ям. Кожного випуску наші знімальні групи патрулюватимуть із копами Києва, Одеси, Харкова та інших міст, де розпочала чи тільки-но починає роботу нова поліція. Ми будемо пліч-опліч кожної миті, за будь-яких обставин, аби країна побачила, хто тепер стоїть на варті закону. Сьогодні відбувся перший випуск нової патрульної служби. І впевнені в собі. Сьогодні наші знімальні групи патрулюватимуть з копами Харкова та Києва. У цьому випуску небіжчик у будинку. Ну, в принципі, що без трупних таких п'ятен. Водій протипатрульних. Але це затронута моя честь. Ви, лично ви, у мене будете в суді сидіти і будете звинятися переді мною. Випив, побили, втратив пам'ять. А друзі, з якими впереді, далеко? Страшна ДТП. Мені стало погано і все, потеряв руководство над автомобілем. Дорожні розборки. Якщо ви зараз будете зараз порушувати громадський порядок, зачасую заходи фізичного впливу. Давай, я тут чекаю. Харків, управління патрульної поліції. Підготовка до нової зміни. Ні, жалоб нету. Здоров'я в порядку, спасибо, зарядки. В полі зору відеокамер, патрульні, з роботи яких наш проект уважно слідкуватиме цієї зміни. Здравствуйте, я інспектор роти номер 3, батальйону номер 4, лейтенант поліції Кусков Денис Сергійович. Денисові 24, за освітою юрист. До приходу в поліції працював експедитором. А це його напарник. За словами Дениса, лідер патруля. Досвідчений, авторитетний і впевнений у собі. Козловський Анатолій, командир 3-ї роти батальйону номер 4 міста Харкова. Обслужую Комінтерновський район. Анатолій, 35. За освітою юрист. До поліції прийшов із міліції. Зараз 7 утра, ми йдемо поздравляти нашу колегу з днем рождения. Девушку красивую. Где именинница? Валерия Сергеевна. Я тебя поздравляю от лица всего коллектива. Маленький символический тебе, чтобы ты штанишки могла подержать. Необхідне спорядження для виїзду отримано. Медогляд позаду. Час їхати. Ну що, хто сьогодні за руль? Ну давай, как всегда. Как обычно. Что ты, орел, решка? Орел. Орел? Я за рулем. Перший виклик – небіжчик у занедбаному будинку. Можливо, вбивство. Поспішають. БМВ, прийняти вправо. Принять вправо. Водитель Volkswagen, принять вправо. Водитель Ланоса, принимаем вправо. Водитель Ланоса. На тропинке вокруг всей этой катастрофы. На месте кілька патрулів. Перебували неподалік. Зберігають можливі речові докази, охороняють територію. Командир роти Козловський береться з'ясовувати обставини смерті чоловіка. А вот он. Нашел? Да. Он, блин, дремал.
Полісмени оглядають труп. Розуміють, небіжчик не кримінальний. Помер без сторонньої допомоги. Ну, в принципі, що без трупних таких п'ятин особих. Ботинок потерял. Ну, замерз, скорее всего. Человек без определенного места жительства. По-видимому, жил здесь, жевал и по холодам замерз. Прибуває слідчо-оперативна група. Патрульні діляться інформацією. Померлого відправляють до моргу. Причину смерті з'ясують експерти. Анатолій Козловський розказує про себе. 12 років віддав роботі в міліції. Непосредственно, чем меня привлекла работа в новой полиции, это, в принципе, структура и то, что мне хотелось всю жизнь, чтобы так работала милиция. То есть нету гонки там непосредственно, что нужно человека там руки ему выкрутить и любой ценой там добиться чего-то. Патрульні тільки-но готуються до виїзду на чергування. Проходить. Серед них і герої нашої сьогоднішньої програми. Я командир 6-ї роти 2-го батальйону, лейтенант поліції Дронга Костянтин. Костянтинові 24. За освітою менеджер. До поліції прийшов з Державтоінспекції. Доброго ранку. Готова до патрулювання? Готова. Це напарниця Костянтина. Іди, поки отримуй автомобіль і зброю, і чекай мене на плацу, добре? Добре. Доброго дня, мене звати Юлія. Я інспектор патрульної поліції міста Києва в Печерському районі. Юлії Іванютенко, 33, за освітою політолог. До приходу в поліцію працювала дизайнером інтер'єру. «651» виїжджає на район патрулювання. Прямують до району патрулювання Печерського. Костянтин у доброму гуморі. Його тішить увага нашого проєкту. Скандали, інтриги, розслідування. Що в мене на голові? Волос. Все нормально. Мені лише шапку не знімати. Але тільки на автівка перетинає межу Печерського району, веселощам кінець. Починається напружена робота. Приберіть автомобіль з пішоходного, опіля скоро. Приймайте вже рішення якесь, паркуйтесь. Там дві навіть. Прибираємо автомобілі з другого ряду. Біля одного з магазинів дорогу перекрито фішками. Порушення. Паркувальник виправдовується. Тут буде зйомка проводитися. В туристичному. Туристичному? Так, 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 так. Це все зйомка. Міста для машин, для фур, щоб вивезуть апарат. Але для полісменів це не аргумент. Це згідно правил дорожнього руху, я їх спеціально взяв з собою. Виставляти на проїжджій частині, якщо це заважає паркуванню і це не оформлює матеріалів все. ДТП. Просто, виявляється, що паркувальник керівництва боїться більше, аніж поліції. Добре. Я зараз зв'язуюся з своїм начальством. Дивіться, поки ви зв'язуєтесь, я можу на вас виписувати. А якщо ви зразу вже... Я зараз уберемо, зараз уберемо. Фішки прибрано, тепер можна нормально проїхати чи запаркуватися. Ні, ну це хоч молодець признався, каже, наші фішки. Я не признаюся? Є такі, що не признаються, кажуть, ми не знаємо, що за фішки. Тоді ми їх забираємо і кажемо, візьміть мій номер телефона, приїжджайте собі на народного... Собі правильно. Приїжджайте на народного ополчення, вам їх віддадуть разом з копією постанови. У Харкові новий виклик. До під'їзду одного з будинків намагається вдертися агресивний дідусь. Погрожує, лається. На місці патруль, який був поруч та приїхав першим. Ці копи і втихомирили старого. А що пире? Водку? Или самогон? Водочку, да? А друзі, з которыми пили, далеко? Ні.
Да. Нет. А что с носом у вас, Николай Петрович? Упали где-то? Да, никак. Ну, это да. Это да. Себя хорошо чувствуете? Нормально. Нормально, да? Дідусь розповідає, пив з товаришами. Вони його побили та кинули посеред вулиці. Забув домашню адресу. Пам'ятає лише імена, власне та дружини. Документи є якісь у вас, Николай Петрович? Мобільний телефон? Нема. Ні. Телефон мобильный, чтобы жене Нине позвонить. Не помню? Нет, нет, я не брал. Тогда сейчас сюда приезжает скорая, и она доставляет вас в 9-ю больницу. Нет. Все, пока жена. Нет. Прибывает швидка. Дедуся отправляет до лекарни. Давайте, Петрович, аккуратненько ножками. Аккуратненько ножку ставим. Патрульні повідомляють дані старого черговому поліції. Розпочинаються пошуки родичів. За 5 місяців патрульні відробили більше 1000 викликів. Один з них Дмитро пам'ятає і дотепер – доленосний. Я познайомився зі своєю дівчиною, коли приїхав на визов в одне кафе. Суть визову була в тому, що там буянила жінка, не хотіла платити по счету, а моя дівчина вже нинішня працювала в то время офіціантом в цьому кафе. Ну, собственно говоря, так і зав'язався розговор. І... познакомились. Дивіться просто зараз. ДТП без винуватця. П'яні, мабуть, були. Агресивний пасажир. Давай трубку. Слухай, ти не рускай. Дай трубку. У Києві Костянтин та Юлія прямують на виклик. Один з екіпажів зупинив водія за підозрою на наркотичне сп'яніння. Той конфліктує, вимагає командира роти. Костянтин розбирається в ситуації. Вислуховує обурені водія на дії підлеглих. Але це затронута моя честь, в першу чергу. Ну чим? Яким чим? В смысле, ви мене, ваш сотрудник, визивають мене наркоманом, хоча я в житті ніколи не употребляв. А потім ви... лично ви, у мене будете в суді смотреть і будете звинятися переді мною. Кермувальник доводить, це не він під дією наркотиків. А інспектор поліції, який його зупинив, не тверезий. У мене така ж підозрілість, що він є в нетрезвому стані в зв'язку з тим, що у нього красне лице. Ви можете займатися цими питаннями, звертатись в управління. Дронгаль розуміє, припущення підлеглих не безпідставні та радить водієві погодитися на перевірку. Якщо результат буде хибним, водій має право оскаржити протокол у суді. Ви їдете, проходите огляд на стан наркотичного сп'яніння у лікаря-нарколога, встановлений законом порядку. Одразу, я вам скажу, одразу результату ніякого не буде. Результат буде через декілька днів. На вас все одно буде складено протокол. На основі чого? На основі ознак наркотичного сп'яніння. Перше – це поведінка, яка не відповідає обстановці. Друге – це підвищена жвавість. Костянтин роз'яснює водієві права та обов'язки інспектора патрульної служби. Доводить, копи закону не порушували. Водій дослухається та погоджується їхати до наркологічної клініки. У Харкові вечоріє. Битва, бійка. На місце задля безпеки прибувають 2 екіпажами. Але біля нічного клубу лише постраждали. Руки віддихав, вийшов. Не було конфлікту. Почали бити ногами, я прикрився руками, отак от упав. Почали бити мене ногами. Не пойму, чому. Скільки чоловік було? Їх було 2. Я упав перед входом. А можна дати просто? Рустам, не ругайся. Извините, ребят. Патрульні збираються вести чоловіка по району, шукати кривдників. Але поступає новий виклик. Затримали водія з підозрою на сп'яніння. Потрібен алкотестер. Він лише в автівці командира роти. Постраждалого відправляють з іншим екіпажем. Самі везуть драгера. Патруль, який зупинив водія, розповідає. Їхав невпевнено, петляв, створював аварійні ситуації. Кермувальник, попри майбутні проблеми, у доброму гуморі. Поліція у нас, во! Нормальна поліція у нас. Поліція, нормальна поліція. Ну, тільки
хотел что-то сказать. Аваков. Тихо-тихо. Давайте держать дистанцию безопасную. Ну, да. Для вас ну, и для да, меня. Да. Зачем? Полиция, нормальные пацаны, все. Нормально, все. Я даже и пьяный контролирую машину. Вы заблуждаетесь. Есть, вы очень сильно заблуждаетесь. Есть. Я согласен. Реакція чоловіка падає до 80%. Є, я согласен. Затриманий погоджується на перевірку. Ніколай Станіславович. Ніколай Станіславович. Довго дуємо. Оп. Хорошо, смотрите. 1,88. Согласен. Короче, ви цирк устроили. Цирк. От Ніколай, я скажу вам так, цирк ви устроили. Сіли п'яним за руль. У чоловіка вилучають водійське посвідчення, виписують протокол. Далі буде суд. Вулиця Тракторобудівельників, ДТП. На місці два екіпажі. Встановлюють деталі, охороняють місце пригоди та речові докази. Це постраждалий, розповідає подробиці. В попутному направлінні він їхав і, як-то не знаю, виїхав на обочину и сбил столб, и столб упал на мою машину. Вот и все. Вот так случилось. Автівку постраждалого столб тільки зачепив. Машину винуватця перетворив на металобрухт. Копи вирішили, що водій загинув, але в салоні порожньо. П'яний, мабуть, буде. Он лобовое стекло, но крови нет в салоне. Или он вышел, и столб упал, или он вылетел. Вы знаете, самое интересное, неизвестно, куда они делись-то. Они исчезли просто и все. Убежали, да? Да, получается так. А несколько человек было? Неизвестно. Не видели, вообще да? Мы не видели, то есть вообще это непонятно. Полисмены пропускают. Виноватец врезался и выбег за автівки. Столб завалился. Швидко скрутив номерні знаки, забрав найцінніше з салону та накивав п'ятами. Патрульні впевнені, винуватця знайдуть. Якщо, звичайно, машину не викрадено. Костянтин та Юлія біля одного з елітних нічних закладів. Тут виставка досягнень світового автопрому. Більшість полишено абияк. Цього позашляховика, наприклад, просто на пішохідному переході. Я вам випишу постанову і ви від'їдете. Викликали евакуатор на ваш автомобіль для того, щоб... Водій намагається поїхати. Станьте на місці. На місці. Заглушіть автомобіль. А потім виправдовується. Чекає на шафер. Відбив евакуатору. Давайте, може, якось рішимо. І можна було б якось на перший раз предупреждением за це. Ну, дивіться, предупреждати воно толку немає ніякого. Скільки не предупреждали? Так ми три місяці перших їздили, предупреждали. У підсумку стягнення – 510 гривень. Як і Костянтин, Юлія також напружено працює. Виписує постанови, штрафує за допомогою мобільного терміналу. Це тільки карткою ви можете сплатити. Погано. Не можна за налічними заплатити. Ну, ми ж не маємо права брати гроші. Для полісменів, за їхніми словами, немає значення, на якій автівці порушник, який у нього статус та зв'язки. За годину копи штрафують 17 водіїв. Від простенької Кія до дорогезної Бентлі. Не сперечається і не виявляє агресії жоден із водіїв. Плюс 651 прийняв, направляюсь. На місці аварії понівечена автівка. Ще один екіпаж прибули на місце першими. Та постраждали. Каже, стало погано, вилетів на узбіччя, врізався, загорівся. Во время движения потеряв сознание. Їхав і не чи то заснув, чи що, ну, має високе давлення. Поміряли скорість, сказали високе давлення. Мені стало погано і все, потеряв просто руководство над автомобілем. Костянтин оглядає залишки машини. Пошкодження дуже такі значні. Можна сказати з певністю, що водій в рубашці родився. Бо якраз та частина там, де водій сидів, вона дуже пошкоджена.
зараз в наших обов'язках – це охорона місця подій. Тобто збереження доказів, будь-яких фрагментів. Перевіряють водія на тестері. Іде аналіз. По нулям. Алкоголю нема. Від швидкої власник Субару відмовляється. Оформлюють ДТП, викликають евакуатор прибрати автівку. Копи рушають далі. Колишній даївець Костянтин намагається зрозуміти, що сталося на дорозі. Та він не те, що там швидко їхав, він просто куняв, розумієш? Провалювався. Якщо провалюєшся, треба вже стати, походити, подихати. Не розчитав, на секунду закуняв, піймав бровку і вже. Ну тут тільки повезло, що нічого серйозного. Після ДТП виклик на дорожній конфлікт. Копи зупинили автівку, підозра у кермуванні в нетверезому стані. Водій – жінка, твереза. Пасажир – ні. Полісмени вибачилися, ніби конфлікт вичерпано. Але пасажира це не влаштовує. А я що, за кермо? Пояснюю. Нас зупинили. На підставі чого? Стаття яка? 35. Чого ви так кричите? Я просто сказав, що Оваков не послухайте мене, послухайте. А це Оваков є слухайте мене, якщо ви зараз, ви зараз порушуєте громадський порядок, я? Нецензурно виражаєте, ваша Арсен думка – це ваша я заявляю. Я вам ще раз скажу, якщо ви зараз будете зараз порушувати громадський прошу порядок, я вам сказав, припиняйте, документи свої пред'явіть. Це нецензурне слово. Хто сказав? Я вам кажу, якщо ви не припините правопорушення, то я його припиню. Але застосую фізичну силу. Ви мене почули? Давайте. Ви мене почули? Чую, накладайте на мене арешт, арештуйте мене. Якщо буде потреба, то... Давайте мені цей, хлопці. Документ. Дякую. Арештуйте мене. Все, ведіть це. Невдоволений чоловік волає, не матюки. Провокує полісмен. Зараз дивіться, ви приїдете в відділ поліції. Якщо ви відмовляєтесь, це моя законна вимога. Якщо ви будете протидіяти законній вимозі, я вас попереджаю, застосую заходи фізичного. Давай, я чекаю, чоловіче, я тільки чекаю, щоб ти то зробив. Я тільки чекаю, Вася, я тут чекаю. Не треба, хто Вася? Ну, не треба провокувати зараз. Там твої не треба провокувати. Я тебе викликав для того. Давай трубку, послухай, ти не розкажи. Не підходьте до мене. Дай трубку. Прийдемте до автомобіля. До автомобіля. Руки забери, будете сопротивлятися, вам буде тільки хуже. Це, звісно, непокора законній вимозі. Я вас попередив про застосування фізичного впливу. Та ти дурак. Ви що робите? Піднятися, сказав. До автомобіля. Що ви робите? Що ви думали? Все так буде з рук сходить, чи що? Хто ку? Ліву ногу вовшу. Голову. Ти що, дурний, чи що? Праву ногу. Вам, пацани. Затриманого відправляють до райуправління поліції. На нього складуть протокол та передадуть справу до суду. Чергування київських та харківських копів завершено. Ну що, погнали? Так, Ілька, давай, коротше, щоб відпочила на виході. Є командир? Так. Да.